топ-тема місяця, скажімо так, повірка лічильників по нашому водопостачальному підприємству КП «Водгео». Хотів би відповісти, протягом 2 років, напевно, кожен отримав квитанцію на сплату послуг водопостачання та водовідведення, де зазначалося, що потрібно здійснити повірку водяного лічильника. Дійсно, у нас вийшов у квітні місяці постанова Кабінету міністрів, яка відмінила після опалювального сезону, що призупиняється повірка лічильників. Тому з 1 липня всі абоненти не тільки в Смілі, це розпорядчий документ не Смілянського виконавчого комітету, не міської ради, не розпорядження міського голови, а постанова Кабінету міністрів, всі повинні пройти повірку лічильників, яких вона закінчилася. Повірку лічильників можна пройти декількома методами. Це визиваються організації, які можуть провести повірку лічильників у вас безпосередньо в квартирі або в будинку без розпломбування і опломбування лічильників. Це можна визвати водоканал, який розпломбує лічильник, встановити новий лічильник, відвести в Черкаси метрологію. Дуже багато методів. На ці запитання вам може відповісти абонентський відділ КП «Водгео» відповідно до телефонів або безпосередньо в касах КП «Водгео». Люди переживають за те, що буде нараховуватися по нормі. Нагадаю, що у нас норма діє на сьогоднішній день більше 7 метрів кубічних на одну особу. Я хочу всіх запевнити, що нарахування буде здійснено не по нормі, а буде здійснено згідно середніх фактичного споживання за 12 місяців минулого року, чи не минулого року, а попередніх 12 місяців до дня повірки або до дня прийомки лічильника КП «Водгео». Тому не переживайте, по нормі ніхто не буде здійснювати. Було запитання з приводу того, чому зменшилася норма. Даю відповідь, норма не переглядалася, не знаю скільки років, мені КП «Водгео» уточнить. Ми поступово, планомірно наводимо порядки у всьому, в тому числі на комунальному підприємстві «Водгео». Хотів би доповісти коротко про роботу КП «Водгео». Дійсно, ми розробили норму споживання питної води, яка повинна розроблятися щорічно, раз у 3 роки, протягом десятиліття, напевно, вона не розроблялася, ця норма споживання. Ми на сьогоднішній день провели ці розрахунки, замовили відповідний інститут. Норма споживання вираховується, чим більше абонентів з лічильниками, тим менша норма споживання, звичайно, для абонентів без лічильника. Нагадаю, що у нас більше 90% абонентів мають лічильники, тому норма застосовується не до всіх. Вона дійсно зменшується в 2 рази, ця норма, на наступному засіданні, черговому засіданні виконавчого комітету ми будемо затверджувати норму споживання води. Вона буде складати більше 3 метрів кубічних, не 7 уже. Тому ці розрахунки здійснені не комунальним підприємством, не виконавчим комітетом, а відповідною проєктною організацією, проєктним інститутом, сказав би так. Пройшли екологічну експертизу, всі відповідні експертизи будуть затверджені рішенням виконавчого комітету. Тому переживати, що буде застосована норма в липні до того чи іншого абонента, я б не переживав би, але ми повинні виконувати розпорядчі документи держави, нормативні документи держави про те, що повірка лічильників повинна здійснюватися. Тому, будь ласка, звертайтеся до ліцензійних відповідних організацій. Страшного тут нічого немає. Протягом 12 місяців попередніх, я думаю, споживання у всіх було плюс-мінус однакове, тому КП «Водгео» буде нараховувати згідно середнього споживання. З приводу водоканала, що ми провели, які роботи, ну, я хотів би зазначити, що є в нас 2 дійсно комунальних підприємства, це СКП «Водгео» і КП «Водгео». У 2020 році, коли ми прийшли, наша каденція прийшла в ці кабінети, скажімо так, ми дійсно створили нове підприємство, тому що старе підприємство КП «Водгео» перебувало в стадії банкрутства, і воно на сьогоднішній день перебуває в стадії санації. Ми його тримаємо, тому що ми оформлюємо всі відповідні ліцензійні документи на нове підприємство КП «Водгео». Дане підприємство було заборгованістю перед державою. Нагадаю всім, якщо хтось забув, більше 40 мільйонів гривень тільки з податку на додану вартість, це податок ПДВ. На сьогоднішній день підприємство перебуває в стадії санації. Ми дійсно створюємо нове підприємство. Те, що там є і там директор, і там директор, воно абсолютно один одному не мішає і не заважає. Витрати, да, дійсно, можливо, трішки більше, тому що ми проводимо відповідну роботу по створенню цього нового підприємства, по оформленню дозвільних документів. Але сьогодні, нагадаю, що
якщо згадати 3 роки тому назад, у нас були проблеми з водопостачанням, у нас були проблеми з технікою, у нас були проблеми із втратами. На сьогоднішній день я з певністю кажу, що в нас зменшилися втрати. Я з певністю хочу сказати, що в нас зменшилося енергоспоживання по водопостачальному підприємству, хоч і споживання, і видобуток води збільшився, але енергоспоживання, якщо в кіловатному виразі взяти, у нас зменшилося по комунальному підприємству «Водгев». Робота проводиться. Ми бачимо, що сьогодні підприємство самостійно виконує дуже великий спектр робіт. У нас немає таких поривів, як раніше були, які не усувалися протягом тижня, двох, трьох. Сьогодні підприємство усуває ці пориви протягом доби. Звичайно, мережі у нас дуже старі, але ми дуже-дуже багато робить комунальне підприємство і власними силами, і наша міська рада, депутатський корпус допомагає підприємству. На цьому підприємстві закуплені дуже багато насосного обладнання, техніка і багато чого іншого. Сьогодні у нас стабілізувалася система подачі води по місту. У нас немає, скажімо так, незадоволених людей. У нас цілодобове водопостачання. Це зв'язано, звичайно, з літнім періодом. У нас були проблеми в минулому місяці протягом 2 тижнів. Ми обмежували деякі мікрорайони по водопостачанню в нічний період. Але на сьогоднішній день цілодобове водопостачання подається. Питань і проблем, які були в 20-му, 19-му, 18-му році, у нас немає. І хочу зазначити, що 3 місяці чи 4 місяці тому назад ми дійсно зробили цілодобове водопостачання води по всьому місту. Тому по Водгеву коротко доповів про стан справ. Тепер, що хочеться сказати, крім того, на Водгеву ми на цьому тижні отримали генератори надпотужні від наших партнерів. Це за сприяння обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, міжнародних донорів. Ми отримали 3 генератори. Ще у нас очікуємо протягом цього місяця отримати ще декілька генераторів. Вчора була проведена нарада, так як я обіцяв, це з нашою ТЕЦ, ТОВ «Сміла Енергопромтранс» з нашими енергетиками. Зараз технічно приймається рішення, як ми будемо проходити зиму в разі блекауту. Можливо, цей генератор один буде постачати електроенергію на нашу ТЕЦ, щоб забезпечити об'єкти критичної інфраструктури. Я думаю, протягом тижня-двох ми приймемо технічне рішення і вже влітку матимемо технічну можливість, технічне оснащення, щоб нам пережити зиму без якихось ексцесів і екстремальних ситуацій. Тому, як кажуть в народі, готуй сані влітку, тому ми зараз готуємося до зими вже на сьогодні. В тому числі і теплопостачальні підприємства, ми на більшість котелень вже закупили автономні системи електроживлення, це генератори. Ну, а тому будемо сподіватися, що у нас все буде мирно, все добре і звичайно, сподіваємося на перемогу, але на всяк випадок готуємося до можливого відключення електроенергії.